Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітання усім глядачам телеканалу «Чижнівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 25 січня підготували журналісти «Чернівецького репортера». Далі про головні події докладніше. Врятувати обласну психіатричну лікарню. Чергова допомога волонтерів та лісівників відправилась на передову. Стати рятувальником та на один день приміряти на собі форму вогнеборця вирішив один з буковинських старшокласників. До 4 лютого призупинено навчання у загальноосвітній школі номер 2, ЗОШ номер 8, ЗОШ номер 10, школі номер 40, гімназії номер 4, гімназії номер 5. У цих закладах кількість хворих на ГРВІ перевищила 20%. Припинили навчання також в одному класі початкової школи, загальноосвітньої школи номер 24 та 3 у багатопрофільному ліцеї номер 4. Врятувати обласну психіатричну лікарню на території медзакладу кілька років тому здали в оренду землю, де підприємець збудував собі приміщення, за які заборгував чималу суму оренди. А місяць тому цьому ж підприємцю здали в оренду на 10 років ще одне приміщення – у 140 квадратних метрів за 7 тисяч гривень на місяць. Активісти б'ють на сполох, бо вважають, що за кілька років шматок землі у центрі Чернівців захоплять, а пацієнтам медзакладу доведеться де-інде переїжджати. В ситуації розбиралась Анастасія Кокоячук. Громадська організація «Волонтерський рух Буковини» вже кілька років опікується пацієнтами Чернівецької обласної психіатричної лікарні. Силами волонтерів та благодійників на території цього медзакладу облаштували центр реабілітації атовців та реконструювали дитяче відділення. Голова цієї громадської організації Катерина Пономарьова каже, була дуже здивована тією ситуацією, яка наразі відбувається на території пам'ятки архітектури місцевого значення, якому в наступному році виповнюється 120 років. Будівля на території психлікарні здана приватному приватному підприємству «Пролетар», значить, під зберігання і так далі. Значить, ми почали дивитися документи, що договір оренди складений з декількома порушеннями. Бо ж, каже пані Катерина, спочатку керівництво медустанови мало б звернутися до постійної комісії Чернівецької обласної ради з питань приватизації та управління об'єктами спільної власності сіл, селищ, міст області щодо доцільності здачі в оренду приміщення. Комісія ж мала надати свій висновок, а після цього мав би бути оголошений конкурс, переможець якого став би той, хто запропонує більшу ціну за оренду цього майна. Та пані Катерина каже, інформації щодо оголошення конкурсу не було. Не було і інформації від конкурсної комісії. Та й рішення, що прийняла комісія з питань приватизації, відрізняється від договору оренди. За рішенням 2017 року, коли засідала комісія, приватному підприємцю надали в оренду приміщення площею у майже 100 квадратних метрів на 5 років. Знаходиться договір, це теж може взяти будь-яка людина, це Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, в якому написано, що приватному підприємству «Чоботар» здано приміщення з літерою «Ш» загальною площею 146 квадратних метрів, тобто інша загальна площа. Ви звернули увагу, там було 99,6, тут 146, на срок 10 років. Тож відсутність інформації щодо оголошення конкурсу та його проведення, а також розбіжності між договором оренди та рішенням комісії, волонтери вважають незаконним. Відтак вони вирішили діяти радикально. Всі зібрані факти активісти зібрали та надіслали лист із запитом про перевірку даного факту до Міністерства юстиції. Натомість в обласній раді, яка є балансоутримувачем психіатричної лікарні, кажуть, ніяких порушень не було, ба більше, у 2016
2006 та 2007 році, коли психіатрична лікарня була на балансі міста, сесія міської ради вже здала в оренду цьому підприємцю дві земельні ділянки на цій території з можливістю добудови допоміжних приміщень. Ці документи дали підстави Чоботарю побудувати на цій території нерухоме майно, яке він стає правовласником. І вже всі ці роки він не платить орендну плату. Та незважаючи на недобросовісність орендатора, обласна рада все-таки дозволяє йому орендувати третю ділянку. Дано під складські приміщення, орендна плата за місяць згідно звіту про розрахунок складає 7042 гривні 15 копійок. І кажуть, у будинку з левами, що цю ціну вказали оцінщики. Та волонтери кажуть, вже не один рік ходять чутки, що такими діями обласну психіатричну лікарню просто виживають із центра міста. І цілком ймовірно, що за кілька років її перенесуть за межі Чернівців. Ми будемо слідкувати за ситуацією і в наступних випусках розповімо, яку оцінку таким діям надасть Міністерство юстиції, до якого звернулись активісти. Анастасія Кукуячук, Ярослав Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях на вулиці Галицький шлях навпроти стадіону «Мальва» трапилась дорожньо-транспортна пригода. В результаті зіткнення легковика ЗАЗ «Таврія», який виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся із авто «Дача Логан», постраждали двоє людей. Це сам водій «Таврії» та 11-річний хлопчик, що знаходився в іншому автомобілі. Обох постраждалих забрала швидка допомога. В результаті цієї ДТП утворився значний затор на виїзді з міста, та патрульні поліцейські організували реверсний рух, таким чином пропускаючи по кілька автівок почергово. Чернівецькі волонтери продовжують підтримувати військовослужбовців у зоні проведення операції об'єднаних сил. Так вони спільно з Буковинськими управлінням лісового та мисливського господарства відправили на передову вантажівку із провізією та іншими необхідними для військових речами. Детальніше через мить. Загалом чернівецьким волонтерам разом із лісівниками області вдалося зібрати для військовослужбовців у зону проведення ООС майже тонну продуктів, зимовий одяг та взуття. Начальник Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства зазначає важливість моральної підтримки із сторони мирного населення для військовослужбовців на передовій. Заспи самі організовуються, управління координує під керівництвом начальника управління. І ця допомога систематично така робиться, надається. Періодично кожне підприємство готує продукти першої необхідності, залежно від сезону, теплі речі, пальне, і допомагаємо нашим на сході, які знали, хочеться, щоб вони знали, що за них знають, за них пам'ятають. Звичайно, воно має значення велике і матеріальна складова, те, що є продукти, є теплі речі, але я думаю, що найбільш важливо те, що вони відчувають, що дійсно моральну підтримку, що за них знають, що їх підтримують і пам'ятають. Працівники лісового господарства отримали грамоти від волонтерів за систематичну підтримку воїнів в зоні ООС. Василь Назарко вже протягом 5 років доставляє у зону бойових дій речі та продукти, які їм збирають громадяни на Буковині. Зараз їду в наш 8-й батальйон, там це Кримський, трьохізбинка. Буду у всіх трьох ротах, в роті вогневої підтримки. Коротше, туди їду до них. Доїхати зараз у першу-другу роту це неможливо, бо там сніг випали, там тільки Урал туди доїжджає, навіть джип тяжко їде. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». «230 різновидів послуг запропонували буковинцям у 2018 році представники Центру надання адміністративних послуг Чернівецької міської ради. З кожним роком кількість нових послуг тільки збільшується. Відтак, одна із затребуваних, яка з'явилась у червні місяці, це видача паспортів як для виїзду за кордон, так і документ громадянина України. Більше подробиць вже за мить. Понад 2400 паспортів для виїзду за кордон та понад 200 паспортів громадянина України для тих, хто отримав документ вперше. Ось такі цифри озвучив керівник ЦНАПу Чернівецької міськради Петро Луців. Ця адміністративна послуга Державної міграційної служби є однією із затребуваних в установі. Черга формується
відповідно по телефону, по міському телефону 50 90 93. Кожної п'ятниці з 9 до 13 йде запис. На сьогоднішній день вже десь сьогодні йшов запис. Ми вже десь до третьої декади дійшли. По 19 лютого включені сьогодні були записані. Але ми плануємо, що ми перейдемо на запис попередній в електронному вигляді. Плюс до того, у ЦНАПі щоденно з 17.30 до 18.00 на сайті з'являється інформація по кількості вільних місць на наступний день. Також одна із активних послуг, якою користуються громадяни, це є здача в експлуатацію об'єктів, які виготовлені без дозвільних документів. Іншими словами, будівельна амністія, розповідає керівник ЦНАПу. Також додає і про новинки 2018 року. Це призначення державної допомоги при народженні дитини, надання субсидій, призначення державної допомоги – це, скажімо так, простіше сама процедура і сам пакет документів. Надання субсидії – ми так домовилися із Департаментом соціального захисту, що це тільки в електронному вигляді. Якщо заявник зайде на наш сайт на порталі міської ради, він кліком переходить зразу на Мінсоцполітики і там заповнює ті дані, які необхідно заповнити. Окрім цього, за кошт міськради було закуплено нову електронну чергу, а також мобільне автоматизоване робоче місце для надання адміністративних послуг маломобільним верствам населення. Лілія Луленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Стати рятувальником та на один день приміряти на собі форму вогнеборця вирішив один з буковинських старшокласників. Хлопець заступив на чергування із бійцями однієї з рятувальних частин міста Чернівці, познайомившись з побутом рятувальників та відчув немалу, але все ж частину випробувань, з якими стикаються вогнеборці майже щодня. Детальніше про це далі. 17-річний учень 11 класу із села Топорівці Новоселицького району Микола Ревега разом із батьками завітав до однієї з пожежних частин міста, щоб спробувати власні сили та на один день приміряти на собі роль вогнеборця, адже у майбутньому планує стати професійним рятувальником та вступити до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Одразу по прибуттю хлопець отримує форму та бойове спорядження, після чого розповідає, чому хоче обрати дану професію. Тому що мені досить професія подобається. Вона є відповідальна, для неї треба бути мужнім і сильним, тому я і вибрав її. Для того, щоб вступити до університету безпеки життєдіяльності, хлопець готується до здачі ЗНО, але, як розповідає сам, цього замало. Крім того, як треба мати відмінні знання, треба мати відмінну підготовку фізичну. Я для того роблю кожен день зарядку зранку і бігаю, і підтягуюся на брусях. Бажання Миколи стати рятувальником підтримує і його батько Юрій, адже сам свого часу віддав 4 роки службі в пожежній охороні. Тому що мій батько працював, дідо працював. Так же саме і син хоче продовжити нашу родинну справу. Думаю, що він продовжує нашу родинну справу і буде так же саме працювати, можливо, ще й краще. Перше, що розпочався День Миколи та інших рятувальників, так це з розводу та доведення планів завдань на день, після чого відбулись теоретичні заняття, де хлопець мав змогу познайомитись з принципами та методами гасіння пожеж, та, власне, познайомитись із самими вогнеборцями. В даному заході ми хотіли, щоб кандидат прожив один день життя рятувальника, починаючи від проведення розводу добових караулів, включаючи заняття зі службової підготовки, відпрацювання нормативів зі спеціальної фізичної підготовки. Значить, разом із рятувальниками він обідає, снідає, вечеряє, тобто живе повне життя рятувальника. Освоївши трохи теорії та познайомившись з технікою, перейшли до практики. А саме відпрацювання нормативів з виїзду на виклик та розгортання пожежних рукавів для ліквідації умовного вогню. Після цього група рятувальників, в складі якої і сам Микола, увійшла до димокамери – приміщення, яке імітує задимлену квартиру, в якій знаходиться умовний постраждалий. Після невеликого відрізку часу умовного потерпілого все ж вдається знайти. Старання Миколи оцінюють і професійні рятувальники. Себе вів як справжній рятувальник, допомагав нам в пошуках, навіть під матрасом допомагав нам підтримати, щоб подивитися, що там нікого немає. Молодець, я думаю, це його професія.
Найскладніше в цій роботі якраз такі пошуки постраждалих в задимних середовищах при пожежі, коли обстановка накаляється і, можливо, навіть завали, і необхідно врятувати людей в такій ситуації. Там дуже багато диму, завдяки масок ми можемо дихати. Дуже темно, мало видимості. Завдяки сцепці ми ходили разом і не путалися. Коли побачили людину, мені допоміг мій друг винести людину і надати їй першу допомогу. Від сьогоднішнього дня у мене тільки позитивні емоції, і я хочу ще більше стати рятувальником. Петро Гайдащук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ювілейна виставка художника Андрія Житару відкрилася у стінах художнього музею. Роботи написані у стилі авангард та модерн. Митець в основі своїх картин зображає людські душі у яскравих та неординарних кольорах. Більше про роботи художника розповість моя колега. Понад 30 робіт художника Андрія Житару є відображенням людських душ, переживань та навіть є роботи, які мають приховане відображення історичних подій. Сам митець розповідає, що перлиною своєї виставки вважає полотно трошки іншого характеру. 100 років назад Кандинський написав от цю картину, є як предупреждення. Не розрушай світської життя, не превращайте її в мішень. Не разрушайте церкви, не слушайте мудрость черной змеи, который последний виток делает налево и без головы. Не слушайте то, что они обещают. Солнце будет черное. Прошло 100 лет. И художник Житару как бы отвечает, пусть в маленьком городе Черновице, отвечает серию картин «Летающие головы». За словами митця, джерелом натхнення на створення картин є люди та трагічні події минулих літ. Є мільйони невинних людей, які були уничтожені, душі їх повертаються. И художник Житару показывает вот эти головы, вот эти души, они летают. Иногда образует как бы на небе иконостаса. Вот, в принципе, такая краткий стержень моих работ. А если уже взять детально, уже можно об каждом работе говорить. Но стержень вот этот. Куратор виставки Олена Гужева стверджує, що творчість Андрія Житару дещо відрізняється своєю оригінальністю порівняно з іншими художниками. Він ніби випадає, так сказати, з обойми наших митців, тому що його творчість оригінальна за своєю стилістикою. От, і він, коли ще було, це не дуже прийнято от в абстрактній манері, він вже тоді так працював і займається своєю творчістю, там, знаходячись десь на, як кажуть, на отшибі в своїй майстерні. Багато в нього цікавого, та дійсно вона привертає увагу. Виставка триватиме декілька тижнів. Роботи можна придбати. Ірина Пригор, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Напередодні 150-ї річниці з дня заснування товариства «Руська бесіда» у приміщенні ОДА відбулась презентація книги автора Володимира Михайловського «Просвіта». На Буковині – історія і сучасність. Більше подробиць – далі. Автор книги Володимир Михайловський відійшов у вічність 5 років тому. Працював він над книгою немалий проміжок часу. Людмила Черняк, яка є редактором книги, розповідає, що у ній зібрано статті різних авторів, які відображали історію Буковини. Але більшість статей належить саме автору самої книги. Ця книга – це про зародження просвітянського руху на Буковині, про створення першого культурно-просвітянського товариства «Руська бесіда». Це найперші початки просвітянської роботи на Буковині і до наших днів. Це дуже велика книга, в ній багато імен, славних імен буковинців, які працювали на благо
буковинського люду. Михайловський належить до тих таких працівників на, скажімо, на нарисово-публіцистичній ниві Буковини, який найбільший вклад зробив саме в цю галузь. Тому, якщо без цих його публікацій, які були свого часу друкувалися на сторінках газети «Буковина», без цих публікацій ця книжка була б, звичайно, не такого високого змісту і не такого високого духовного звучання. Брат автора книги Орест Михайловський розповідає, що Володимир писав ще зі школи. І одразу було зрозуміло, що журналістика та написання книг – це його покликання. І під час або після написання книг він завжди радився та читав свої творіння. Завжди читав мені, розказував, може, якісь там підказки. Я, як художник, міг там сказати пару слів з оформлення книжки. Взагалі, у нас не було такого, що там… Завжди він радився зі мною, завжди. А то, що він писав, по-моєму, я ні одного його ні твору, ні його замітки в газеті, ні книжки, такого не було, що мені не подобалось. Багато книжок він написав, і хочу сказати, що це самий видатний журналіст на Буковині. Ми його шануємо, він був просвітянином, членом нашої правління і ради просвіти. Ірина Пригор, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на сторінці телеканалу Чернівці у Фейсбук, а також на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.